Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Генерал-полковник Бурба прийшов взяти на поруки Червінського. Військові не витримали штурму суду. Дивіться відео. Мене здивувало, що крім мене, військовослужбовця, сьогодні ще є категорія військовослужбовців. До них підійшов і запитав, ви прийшли за Романа? Він каже, ні. Ми військова служба правопорядку, ми шукаємо військових, які прийшли клопотати за Романа, щоб записати їхні прізвищ, доповісти керівництву, що вони роблять собі. Тобто, військова служба правопорядку, тому приміщення знаходиться з якою метою? Не зрозуміло. Шановний суд, я розумію, вам не легко. Але подивіться на мене, мені не легше нічого. Ви несете відповідальність за кого? За свою сім'ю? Але він несе відповідальність і за військову службовця, який мені дає наказ. Мене дивує, невже ці два хлопці були там, коли прилетіли каліпи? Ну, напевно, їх не було. Він своїм особистим прикладом показав, що він там перебував. У нас виходить так, що кількість випадків військовослужбовців у кожному має збоє засуджувати. Тобто є наказ, він прийшов, виконав його суд. Ще раз повторяю, у нас абсурд. Його безпосередній керівник прийшов в суд і сказав, я, цілий генерал, ми його назвемо Г, надав йому наказ, віддав вказівку, санкціонував проведення. Чому питання до нього? Під час свого керівництва було майже 5 тисяч людей. Якщо я віддавав наказ, то ніхто із них не ссилався на якісь інші керівники, на нормативні документи або на президента, я Верховного, або на начальника Генерального штабу на той час. Я безпосередній керівник. Сьогодні ви, дякую вам, наслухаєте нас. Я розумію, що це не так все легко. Ми просимо, хтось благає, я відповідаю свої слова і прошу його відпустити. Я тільки за те, щоб його сім'я побачила вирок суду, де йому написано, що Романчик близько не буде. Але я прошу вас зрозуміти, дружина хвора, троє дітей, стан здоров'я. Кому буде краще? Тому, хто захищає вас? Чи буде росіянам краще, які формують про нього фільми? І повірте, кожен раз, коли суд засідає, вони щось допускають і кажуть, дивіться, так сама ж Україна його засуджує. Напевно, я маю сказати вам, що дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Свободу Роману Червінському! Хто? Ніхто вам не пробачить загинувших пацанів, повірте. Ніхто вам не пробачить смерті наших діточок, наших жінок і всіх інших, повірте. Ми не боїмось нічого, повірте. А ви будете боїмати, що ви творите. Або захищайте Україну, або уйобуйте нахуй сюди. Іде Червінський переховуватися, так? Де переховувався Червінський? Тому що за декілька днів перед затриманням він давав відкрите інтерв'ю Марині Тагилюк-Ярмолаєві. Ну, на це для... Вони б задізналися і лякали мене, що якщо ви інтерв'ю... В той же час суддя Слободянюк підіграв Скабєві у справі Червінського. Сьогодні, 3 січня 2024 року, у Шевченківському районному суді відбувся розгляд скарги героя-розвідника Романа Червінського та бездіяльність ДБР. Роман Червінський звернувся до Державного бюро розслідувань із заявою про злочини, саме про внесення слідчими СБУ завідомо неправдивих даних та матеріалів російського пропагандистського телеканалу «Росія-24» до підозри, оголошеної йому у 2023 році. ДБР відмовилося реєструвати заяву Червінського у ЄРДР, порушивши закон, Червінський звернувся до суду з тим, щоб суд зобов'язав ДБР внести відомості до реєстру та розпочати перевірку фактів злочинно викладених у підозрі. І хоча почався новий 2024 рік, старий підхід до справи Червінського залишився. По-перше, Романа Червінського знову не привезли на судове засідання, порушивши його право на захист. По-друге, суддя Слободянюк не задовольнив скаргу Червінського про безпідставність
бездіяльність ДБР, раніше зачитування суддівських рішень у справі Червінського займалися під сили. Пару хвилин судді хотіли якомога швидше оголосити і утекти із сали засідань. Суддя Слободянюк 8 хвилин виправдовувався, чому він не зможе задовольнити скаргу Червінського, але на закон суддю плювати. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!